це замівник, частина якого культу. Вода була скута, відчувалася, бачите, чорна пляма. Доктора позачищали. Оце, де чорні полоси на деревах, це залишки нафти. Тут же йшов нафтопровід, і він оце весь вимився, оце в хатах, оце мазута. Оце дерева всі такі, бачите? Оце так стояла вода, і все було в мазуті. Приозерне 69, Благовіщенське 5, Комишане 80 і Зимівник, це і геологи в селищі 158, вони найбільше постраждали. 8 зруйнованих, це те, що ми вже зараз знаємо, що вони впали. От 8. Є в мене таке, по всім моїм селищам. Саме крайнє село знаходиться зараз 15 кілометрів їхати, воно біля Білозерки. Ми ж з Гранищі. Також там є. Там капець теж було по кришу води, просто по кришу. Оце в мене загальна на сьогодні 312. Це ті, хто зареєструвались у мене через Google форму або прийшли, ми їх зареєстрували. Вчора вже почали тріскатись будинки. І так добряче почали тріскатися. Є в людей так, що вони зайти жити вже не зможуть. Є одна стіна, є дві, а є взагалі навіть потолок такий, що падає. Ну, понятно. І сьогодні відкачують з нижньої вулиці, приїхали якісь добрі люди, вони відкачують. І що я хочу сказати, що зразу вода на нижній, самій нижній прибуває знову. Запах страшенний. І ви знаєте, в помпах у людей тут є вода такої жовтого кольору. Будинок продовжує тріщати, кругом перестінки, все сипатися. Заходьте. Порожують, ось. Ось воно було. Ось, дивіться. Ага. Ось. Цим людям треба казати, що ми будемо пропонувати виділяти землю і будемо будувати будиночки. От які от просто вже. Чи на їхній землі? Підсипку зробити. У нас ті люди, які навіть отут зробили таку подушку хорошу, то у них вода дійшла хоч до порогу. А, ну не так же, як в тих, що геть внизу.